З нами на зв'язку Ігор Козак, військово-політичний експерт Оттава, Вашингтон, офіцер з запасу Збройних сил Канади, громадський діяч. Доброї ночі. Доброї ночі. Доброї ночі. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Давайте тоді продовжимо логічну розмову щодо літаків, яких так потребує Україна, українські збройні сили. Ми в Україні на цьому постійно наголошуємо. І спікери на цю тему, які до нас долучаються, до наших ефірів, також постійно говорять про потребу України в сучасних літаках, бажано четвертого покоління, найчастіше називається модель F-16. Найбільш універсальна, яку можна обладнати так, як нам потрібно. Якщо говорити про суспільну думку за кордоном з приводу цього питання, передачі Україні літаків, яка вона сьогодні? І на вашу думку, чи є підстави очікувати, що найближчим часом це питання для України вирішиться позитивно? Ви справді правильно зазначили, що на Заході зараз обговорюється питання поставки літаків четвертого покоління для України, і переважно говориться про літаки F-16. Хоча F-16 – це не є єдина платформа, також йде мова про ті ж самі єврофайтери, про французькі міражі, про грипени шведські та інші платформи. Мова про F-16 і таке йде, тому що це, по-перше, напевно, найкращий варіант для України, де це літак четвертого покоління, багатоцільовий, і де можуть досягнутися всі ті цілі, поставлені Збройними силами України, чи в повітрі, чи для підтримки сухопутних операцій Збройних сил України. По-друге, мова тут йде про те, що цих літаків просто є дуже багато. Їх виробилось більше, ніж 2000 на Заході. Зараз вони і різні країни заміняють літаками п'ятого покоління F-35. І тому їх можна надавати Україні. Це також значить, що в Україні буде багато запчастин, що багато країн можуть включитися до підготовки українських пілотів і так далі. Зараз ця інформація офіційно не розголошується, на якому етапі знаходяться ці переговори. Ми бачимо, що вона вже просочується в засоби масової інформації. Наприклад, два дні тому, якщо не помиляюся, виконуючий міністр оборони Данії сказав, що до літа Данія і партнери західні, в тому числі Сполучені Штати Америки, які контролюють цю технологію, вирішать це питання. Ми на Заході працюємо надзвичайно потужно для того, щоб лобіювати це питання передачі літаків F-16, тому що ми справді погоджуємося із командуванням, наприклад, Повітряних сил України, які говорять, що F-16 в 4-5 разів перевищують можливості літаків МіГ-29, навіть тих модернізованих, які зараз передає Україні Польща чи Словаччина. І ми віримо, що все ж таки Україна в короткі терміни отримає ці літаки F-16. Пане Ігоре, військові усі розуміють, і українські, і західні, в тому, що саме з цими літаками наш контрнаступ буде максимально ефективний, що наша перемога саме з такими сучасними літаками буде якомога скорішою і з меншими втратами. А що зараз зупиняє наших партнерів? Чому доводиться постійно збиратися, постійно вирішувати, постійно це обговорювати? Чому, наприклад, це питання не постало ще напередодні Нового року? Чому зараз, і, власне ж, ми розуміємо, скільки часу треба для того, щоб підготувати українських пілотів. Це ж не місяці, не півроку. Звичайно, ви підносите дуже слушне питання. Нас, хто лобіює це питання на Заході, також турбує ці питання. Ми до великої міри розчаровані, що Захід ще не поставив цих літаків F-16, чи навіть таких далекобійних систем, як Атакамс. Тут причин є декілька. Напевно, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на Заході більшість експертів, більшість представників естаблішменту Заходу все ж таки не вірили в перемогу України. Вони вірили в те, в цей російський міф, що друга найпотужніша армія в світі зможе швидко перемогти Україну. Очевидно, цього не сталося. Україна доказала всім, що має змогу не тільки зупиняти російських окупантів, але й перемагати. Зараз ця думка вже помінялася. Тоді також існують певні політичні аспекти, де існує, наприклад, Сполучених Штатах Америки розбіжності по тому в республіканській партії, в демократичній партії надавати українцю
цю допомогу чи ні. Існують якісь ще застереження, що, можливо, це приведе до подальшої ескалації цієї повномасштабної війни в Європу. Очевидно, що ми доказуємо, що це не так, і Україна про це дуже голосно заявляє, і суспільна думка міняється. Ну і, напевно, третє, це треба зрозуміти, що ми, коли говоримо про ці коаліції, чи це коаліція політика F-16, чи це попередній була танкова коаліція по Леопардах 2, ми говоримо про багато країн, які в цих коаліціях задіяні. В них є своя політична кон'юнктура, є питання логістики, є питання фінансування, є питання дипломатії. Це все, на жаль, забирає досить багато часу. А як ви оцінюєте вплив російських погроз ядерною зброєю? Тому що ми бачимо, що знову цей сценарій повторюється, коли у Росії починаються серйозні проблеми на фронті. От Інститут вивчення війни повідомляв, що їх бойові спроможність проводити наступальні операції досягає кульмінації, і найближчим часом є підстави очікувати, що темп і потужність наступальних операцій Росії скоротяться. І в цей момент Путін заявляє, що розмістить ядерну зброю в Білорусі, очевидно, намагаючись вплинути і на суспільну думку на Заході, і на постачання Україні військової допомоги. Наскільки такі дії Путіна, це залякування постійно ядерною зброєю, впливають на західні країни, на вашу думку і за вашими відчуттями? Ви знаєте, вони зараз не впливають. Напевно, на початку повномасштабного вторгнення, коли був цей ажіотаж на Заході від повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і коли розпочалися такі великі бойові дії, і всі не знали, що, як це далі піде, і це був шок для західного суспільства і до більшої частини естаблішменту, це, напевно, відігравало яку роль. Зараз, на даний момент, це вже всі розуміють, що просто коли кремлівські пропагандисти це використовують кожен раз, цей шантаж ядерний, коли в них складаються якісь проблеми, я можу вам сказати впевненістю на 100%, що в жодній мірі це не впливає на питання, які зараз розглядаються на Заході допомоги Україні. Ця допомога надається, ця допомога нарощується, і це, в принципі, тільки порожня риторика сторони Росії, це вже серйозно ніхто не сприймає. А на вашу думку, з якої причини в розпорядженні Збройних сил України досі немає ракет «Атакамс» до «Хімарсів»? Нагадаю, це ракети, які летять на 300 кілометрів. Ракетів «Атакамс» немає, тому що в Сполучених Штатах Америки, в Конгресі США, в естаблішменті існують побоювання, що Україна використає ці системи для ударів по глибоко в тилу Російській Федерації. Це спричинить ескалацію конфлікту, і вони вважають, що поки що Україні цих систем не потрібно. Україні надають системи «Хаймарс», які б'ють на дистанцію 85 кілометрів. Зараз постачаються системи LGDBS, які б'ють на дистанції 150 кілометрів, але все ж таки я переконаний, ми це питання лобіюємо на Заході, я переконаний, що Америка поставить ці системи «Атакамс», інші країни НАТО поставлять еквівалентні системи, тому що саме вони потрібні для того, щоб вдарити по російських базах, по російським системам забезпечення в Криму і звільнити повністю українську територію. Без цього, без систем «Атакамс», без літаків F-16 чи... Пане Ігоре. Так. Бачимо, маємо технічні складнощі. Зараз перенаберемо ще раз пана Ігоря для того, аби поспілкуватися з ним. Далі у нас ще є теми. Щодо F-16 «Атакамс», я думаю, цей страх, мабуть, пов'язаний з тим, що Україна буде наносити удари по території Російської Федерації, масовані, зокрема. Він був відображений і в цих документах. Washington Post повідомляла о цих секретних, які ми обговорювали, витік даних, що нібито в Сполучених Штатах побоюються, що це може спровокувати в тому числі Китай на втручання з летальною зброєю і так далі в цей конфлікт. Просто дуже цікаво, Україна зацікавлена в тому, щоб наші західні партнери нам допомагали і в тому, щоб вони не розочаровувалися в нас. І, можливо, ми можемо надати якісь гарантії для того, щоб вони нам надали цю зброю. Ігор Козак з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, а на вашу думку, чи може надати Україна якісь гарантії, чи які саме, щоб західні партнери таки погодилися надати далекобійні ракети Україні? Я думаю, всі гарантії, які Україна може надати, Україна ці гарантії надає. Я не буду входити в деталі, це не моя компетенція зараз говорити про те, про що ведуться переговори між очільниками військово-політичного блоку України і західними провідниками, але
будьте впевнені, що ці переговори ведуться, що Україна робить всі правильні кроки зараз для того, щоб це отримати. Знову таки, це питання внутрішньої кон'юнктури політичної в Сполучених Штатах Америки, але я вірю, що це питання буде вирішено. Якщо ми пам'ятаємо, коли йшла мова про створення танкової коаліції, ми пам'ятаємо навіть заяви представників американської влади, що, наприклад, ці самі ж танки «Абрамс» не будуть надані Україні, а потім за короткий термін вони були надані Україні. Так що це є поступовий такий процес, і ми зараз наближаємося до цього, що Україна отримує і далекобійні системи, і літаки F-16. І я вірю все, що Україні потрібно додаткові боєприпаси, щоб розпочати успішний контрнаступ і звільнити повністю українські території від російських окупантів. До речі, в українській армії наразі немає такого терміну, як контрнаступ. Наша основна ціль – звільнити всі території України до кордонів 91-го року, і до того часу жодної мови про закінчення війни навіть бути не може. Таке заявив секретар РНБО Олексій Даніла. Він наголосив, жодне із наших міст українці не здадуть, Бахмут в тому числі. Вони в центрі Бахмута вже, якщо вони появляються місяць-півтора, вони постійно волають, що вони вже захопили, вони там десь повісили якісь прапор, ганчірку якусь, ще щось. Вони дивися, вони розуміють, що взяття Бахмута для них це буде як, я не знаю, як перемога в Другій світовій війні. От вони божевільні, тому що вони вважають, що взяття районного центру це вирішення всіх питань, які є в їхній країні. Я хочу нагадати, що за Бахмут вони змагаються вже активно, починаючи з листопада місяця. От минулого року активно, а до цього ще із липня місяця от минулого року, коли почалася там складна ситуація. Те, що стосується Бахмуту або інших наших територій, ми нікому нічого здавати не збираємося. Щодо контрнаступу, хоча пан Данілов наполягає, що такого терміну не існує, але, скажімо так, щодо українських наступальних операцій, знову ж таки, хочу поцікавитися. Пан Кулеба, міністр закордонних справ України, казав, що він закликає не сприймати те, що ми називаємо контрнаступом, як вирішальну фазу війни. І я думаю, сказав він це не просто так, мабуть, на Заході, і це якраз звернення було до західних наших партнерів, мабуть, на Заході дійсно такі настрої. Хочу от у вас поцікавитись з приводу оцінок того, наскільки важливий цей контрнаступ і що взагалі про нього говорять, як його описують, чого від нього очікують. Дивіться, я не готовий коментувати про якісь деталі чи конкретні плани контрнаступу. Як правильно говорить українська сторона, що говорити про конкретні плани контрнаступу в Україні можуть тільки три людини: це президент України, міністр оборони і головкомандувач Збройних сил України. Всі інші тільки можуть коментувати. Звичайно, ми можемо аналізувати цю ситуацію. Всі говорять про ці наступальні дії, які зараз готуються на Заході. Очевидно, це важливо, тому що всі розуміють, для того, щоб закінчити цю повномасштабну війну в Україні, Україна повинна перемогти. Україна повинна, як ви сказали, вийти на кордони 91-го року і тоді стати на кордоні і захищати свої території. І тоді ця війна, напевно, закінчиться. Це також важливо із іншої точки зору. На Заході всі дивляться на те, що зможе зробити Україна, чи з Україна зможе справді втілити в життя ці завдання, які зараз стоять перед нею, щоб звільнити принаймні додаткові території. Ми пам'ятаємо, як я вже вам сказав, що на початку повномасштабного вторгнення на Заході мало хто вірив в перемогу України. Коли Україна зуміла зупинити цю російську агресію, не допустити до того, щоб за там два тижні чи скільки планувалося в Кремлі провести переможний парад в Києві і погнало російських окупантів із Київщини, з інших областей України, це до певної міри був шок, це був позитивний шок. Всі зрозуміли, що Україна може зупиняти росіян і може перемагати, її варто допомагати. Тоді ми пам'ятаємо, що в місяці серпні-вересні минулого року відбувся успішний контрнаступ на півдні, на сході України, де були звільнені Харківщина, Херсонщина, інші райони. І це, знову ж таки, був великий поштовх для того, щоб західні партнери, західне суспільство ще більше підтримувало Україну. Я думаю, зараз ми говоримо про такий самий підхід про цей контрнаступ, який чи наступальні дії, які зараз готуються в Україні також. Я не думаю, що
західні партнери розглядають ці наступальні дії, які сподіваються розпочнуться весні чи на початку літа, як тільки єдину фазу, що от за одним махом можна звільнити, так би мовити, всі території України. Це, певно, буде багатофазовий підхід, і він буде потребувати цієї додаткової західної допомоги на кожному етапі. Але все ж таки це буде важливо, щоб цей наступ все ж таки розпочався, і щоб цей наступ був успішний. Напевно, тому так ретельно до цього готується українська сторона, і так виважено підходять західні партнери, пробують надавати Україні ту саму допомогу, яка потрібна на цьому етапі, а тоді вже переформовувати свої можливості для подальшої допомоги на дальшу перспективу для повного звільнення української території від російських окупантів. Пане Ігоре, стосовно успішності контрнаступу, а які фактори впливатимуть саме на успіх відвоювання наших територій? І коли говорять про те, що одним із головних факторів є достатня кількість зброї, то достатня кількість – це скільки? Ну, дивіться, факторів є багато. Напевно, це є природні умови, залежно від того, як природа себе покаже. Це також важливо для наступу, коли обороняється одні природні умови, коли наступаєш, це сподіваєшся на інші зовсім погодні умови, так що тут ми вже контролювати цього не можемо, але це також важливий фактор. Друге, це підготовка Збройних сил України до самих цих наступальних дій, до тактичних операцій, які будуть вестися на полі бою. Це було зроблено дуже успішно під час минулого контрнаступу в минулому році. Ну і ви сказали, третє, це є достатня кількість озброєнь. Я не можу входити зараз в якісь деталі, тому що я не володію інформацією, яку володіє Генеральний штаб України, який готує. Це є контрнаступ, але це повинно бути достатньо озброєння і особливо боєприпасів, коли ми говоримо про особливо артилерійські снаряди, для того, щоб цей контрнаступ не зупинився там на перших початковій фазі, а щоб він міг продовжувати і зайти достатньо глибоко, звільнити достатню кількість української території від цього цим ударом. Ми також мусимо усвідомлювати, що хоча російські плани на захоплення додаткових територій України, на наступ успішний під час зими повністю провалилися, хоча їхні ракетні удари по критичній інфраструктурі України повністю також провалилися, вони це вже також зрозуміли, вони навчилися на своїх помилках, і ми зараз бачимо із розвідданих і супутникових даних, що Росія готується до цього українського наступальних операцій, вони окопуються, вони також відводять свої військові частини, своє тилове забезпечення на дистанцію, яка більше ніж 80 кілометрів, для того, щоб гаймарс-системи залпового вогню не могли по них бити на ці дистанції. І до цього треба також підходити, це все треба брати до уваги. Ми бачимо, що вони не лише готуються відбивати український контрнаступ, а і в принципі готуються до того, що очевидно буде після нього, враховуючи, що вони внесли зміни в законодавство, і тепер в Росії не треба мати якісь особливі там обставини, щоб прийти до воєнкомату. Ти просто, якщо ти чоловік і підходиш по віку служити, тебе відправлять в воєнкомат, скажімо так. Тобто там уже не треба отримувати повістки і так далі. Держава тебе сама знайде і сама скаже, де тобі краще воювати. З огляду на це, на вашу думку, до чого насправді готується Російська Федерація? І чи не є це якраз от таким шантажем, що, мовляв, дивіться, ми готові всіх на фронт відправити, а м'яса у нас дуже багато. Якщо це шантаж, то чи подіє він? Звичайно, що це в першу чергу це є шантаж, тому що Росія заявляє це і на міжнародній арені, і ця інформація закидається в українські соцмережі і через інші джерела, що вона готується до довготривалого конфлікту. Тут робиться ставка на те, що, можливо, на Заході колись наступить незадовго втома від України, вичерпуються ресурси, Україна також має обмежені ресурси, а от Росія готова воювати дуже довго, і цим старається залякати західних партнерів і України. Я думаю, це не відповідає дійсності, тому що насправді по всіх розвідданих, якщо робити аналіз їхньої економіки, їхніх людських ресурсів, низького рівня боєздатності Збройних сил, неефективності їхніх спецслужб, вони все ж таки не налаштовані на
довготривалу війну, і вони її просто не витримують, тому що тут питання багатьох різних аспектів, по всіх цих аспектах вони програють і Україні, і Заходу. Це по-перше. По-друге, що все ж таки вони, напевно, готуються до якоїсь тривалої конфронтації, наскільки вона буде ефективна, ми побачимо, я не думаю, дуже ефективна, але в них, в принципі, немає виходу, тому що програш для Владимира Путіна, для кремлівської еліти – це крах їхньої всієї системної, їхньої влади, це для них кінець. І тому вони готові справді жертвувати, історія про це вже говорить, вони готові кидати тисячі, десятки тисяч, мільйони своїх власних людей в цю м'ясорубку тільки для того, щоб ще якийсь час втриматися при владі. Так що я не сумніваюся в тому, що вони будуть використовувати наявні ресурси, принаймні ті людські ресурси, які в них є, зараз для того, щоб як можна довше затягнути цей конфлікт і втриматися при владі. Але все ж таки, я вірю, що час працює не на Російську Федерацію, це тільки є питання часу, коли Україна переможе. Очевидно, що треба прискорити цю перемогу для того, щоб заощадити як можна більше українських життів, для того, щоб наступив Україні як можна швидше мир. І тому Україна повинна як можна ефективніше розписати цей наступ. Для цього потрібно більше західного озброєння, високих технологій, сучасної високоточної зброї, про яку ми з вами говоримо. І саме цим ми зараз займаємося на Заході, щоб прискоритися, це уможливити і прискорити цю перемогу. Інститут вивчення війни говорить, що Російська Федерація не може проводити широкомасштабні наступальні операції на кількох напрямках одночасно. І ми всі пам'ятаємо, як широко анонсований великий російський наступ, про який дуже багато говорили, от у що він перетворився. Власне, ми бачимо посилення тиску на Бахмут, посилення тиску на Авдіївку, де ворог намагається взяти ці міста в кільце. Чи можуть вони більше, ніж те, що от є зараз? Не можуть. Якщо б вони могли, вони би зробили більше вже давним-давно. Це вже другий рік для них тягнеться ця війна. Ви враховуєте на їхні колосальні жертви, на витрату їхніх ресурсів, де найбільші їхні боєздатні частини перестали практично існувати, коли найбоєздатніша їхня техніка, по суті, є знищена, коли, враховуючи, що на міжнародній арені вони повністю втратили лице, так би мовити, розвіяний цей міф про другу найпотужність у світу російську армію, про цю надзвичайно ефективну російську зброю, яка зараз дуже легко нищиться на полі бою і української зброї. Я вже не говорю про західні сучасні зразки, які взагалі Росія не може з ними конкурувати. Так що можливості в них є дуже обмежені, і це ви самі сказали, показовий цей факт, це Бахмут, це Авдіївка, це Мар'їнка, це Солодар, де вони повністю програли цей військовий танковий наступ, де вони хотіли щось зробити, якийсь прив, цього не вдалося. Вони 7 місяців точуться під Бахмутом, вони кидають хвилю за хвилю живу силу, вони втрати більші порядку 10 разів, ніж українці, вони втрачають приблизно 1500 військовиків на день, і вони не можуть досягнути жодного результату. Це вам говорить, що вони не боєздатні. Але поки що вони можуть ще втримати цей тиск, вони можуть оборонятися, і тому що ця війна затягається. Але до якихось широкомасштабних дій, чи це на Донеччині, чи на Луганщині, чи я вже не говорю зі сторони Білорусі, одночасно вони просто не спроможні. А якщо накачати якраз російську армію ще більшою кількістю м'яса, що вони, очевидно, мабуть, і планують, і погрожують зробити. Як ви думаєте, це яким чином вплине на ситуацію на фронті? Це може вплинути тільки одним чином, що цей конфлікт може затягнутися, і це, очевидно, приведе до набагато більших жертв, особливо з російської сторони, але переломного якогось моменту не буде. Це не Перша світова війна, це не Друга світова війна. Ми говоримо про високі технології, які зараз використовуються на Заході. Подивіться навіть на російську техніку, коли вони можуть кидати свої танки Т-72, Т-80, Т-90, навіть ті застарілі Т-64. Це ролі не грає під Солодаром, коли ці самі джавеліни, чи американські, чи британські енлави, від ним немає де заховатися від цієї сучасної зброї. І чим більше цієї зброї зараз поступить в Україну, тим швидше
швидше наступить перемога. Я не думаю, що вони зможуть цього разу вирішити питання живим силою. Вони стараються це зробити, тому що в них немає іншого виходу. Вони відстали на 100 років, ну це я образно кажу, але вони відстали від світу, і вони відстали їхні технології, вони не мають чим конкурувати, і вони вертаються до того, що вони знають, просто кидають в цю м'ясорубку, як ви сказали, живу силу. Але якогось конкретного результату вони не досягнуть. Дякую за ваш час. Ігор Козак, військово-політичний експерт, офіцер запасу Збройних сил Канади, громадський діяч, був з нами на прямому відеозв'язку. І насправді достатньо розлога розмова, з якої я для себе зробив висновок, що, на думку шановного експерта, немає підстав очікувати, що Росія найближчим часом якось переламає хід програшної для себе війни, хоча постійно погрожує це зробити, але і недооцінювати ворога точно не варто.